Wait. Пташки так красиво співають. Але я вже, якщо чесно, наслухався їх. Ну, будь ласка, тобі ж... Ну, встань! Вказує, там хтось спить. Фури не ловим. Молоко, привіт! Ти бачив вже 5 разів. Він мені мало руку не збив, бачили? Красавчик, успіхів тобі, якби на камеру показав би тобі. Ну встань, ну будь ласка, що ж... Я лише раз, ну так, щоб їхати автостопом, і здавно приїхав, з танцювальним ми їздили. Отже, повернувся додому, а моя команда КВН поїхала до Житомира. Я з Хмельницького до Житомира їхав попуткою, бо не було ні поїзда, нічого не встигало. Я довго стояв, хвилин 40, зараз вже ще довше. От. А потім став хтось і каже: «Слухай, ти тут не зловиш до Житомира? Тут спочатку Вінниця, потім Житомир. От, хіба що хто буде на Київ їхати?» Каже: «Я тебе можу до Комсомольського підкинути, перекрісток». Каже: «То ближче, ближче». Таки, да, підкинув мене до Комсомольського, там 20-30 кілометрів до Житомира. Там же легко зловив. Ну, бачиш, якось тоді швидше воно було. Легше, приємніше зараз. Та вже спить давно. Ребятки, будьте людьми, ну будь ласка. Ну що, не люди ви чи що? Ну будь ласка. Ну підвези до Дніпра. Та блін. Тобі ж... Ти Сашка. Що? Я розумію, я вже не можу тут лежати. Ну, я принаймні сам точно нічого не зроблю. Я не можу. Будемо тут. Що? Хай Притула щось придумає. Та він не бере ні трубку. Так нога затерпла. Треба вставати, може з тобою ще зло. Ну, просто не зупиняється. Давай, а я стою змитися. Почекай зараз. Довго, я не знаю, скільки сьогодні. Хвилин 20 точно. Спала, до речі. Спала, заснула. Ой, нога затерпла. Сьогодні, посидь. Ну, вже все в піску. Зараз прийде. Притула. Я завжди з підозрою ставилась до людей з вусами. Завжди. За те, що мама казала. Я теж, не сідати до них, не спілкуватися. Я буду щось ловити. Просто, бачиш, не стоїть. Просто взагалі тут не стоїть. Я взагалі пропоную трошки пройтись тобі. Може, там якось буде... Ну, тут траса. Вони так їдуть швидко, що навіть не роздивляються. Тако просто бери і вмирай, і ніхто не зупиниться. Ага. Ой, стерпно. Що? Зараз. Давай, пройдемося трошки, зможеш? Трошки нога затерла.
Що обличчя залежалось тут. Так твердо було спати. Що кажи, Саня? Ти не смієте з мене. Та ніхто не сміється. Ну ти воїн. Зараз воїн ранений. Масаж, релак, масей. Ой, затерпа нога, чекай, чекай, сильно, чесне слово, затерпа. Ой. Треба так. Ну давай, де? Тут чи? Вся нога. Нічого, нічого, зараз, все. Я думала, ви вже спинили щось і кажете, Оля, йди сідай, їдемо в Дніпропетровськ. Ви теж би не проти. Я думаю, зараз прокинуся, а я вже в Дніпропетровськ. Ну, ти такий сюрприз зробив. Дякую, все, може бути. Ай, спробуємо щось зловити. І автобуси не їздили? Жодного автобуса не було. Так, давай перегороджуємо дорогу. Зупиняйтесь. Вставай, підвези до Дніпра. Ну що ти розводиш руками? Що ти? Білорус. Якісь дураки. О, цей, зупиняй. Зупинись. Ну вставай. Бачиш нам, як пороблено. Так гарно йшли. Цей повний. Хоч в багажнику готові в тебе їхати. В тебе. Цей не стане. Та тут, ти ж бачиш, не сильно. Пішли, прийдемося, тут якось не то. А ти думаєш, не приймає Дніпропетровська область. Ну, якусь заправку знайти. Ти бачиш їх? Пішли, Сань. Ну, тут нема що робити. Ні, Серега, давай нехай нас заберуть наші. Зараз будемо нас заберуть. Ну, це ж не смішно, щоб зустріти 5 годин. Я вже, наприклад, не можу, чесно. Ну, я дівчина, я мушу висипатись. Ми з тобою, ну, це вже не реаліті, а якесь навчання. Це реаліті. Так не можна. По заходу потім нас підібрало таксі. Приїхала знімальна група, дала гроші на таксі, тому що люди не відгукнулися. Ну, давай радитися. Скільки? Півтора години? 15:07. Ні, ну вибач, ну 3 години на дорозі, на трасі. Це... Ти знаєш, я тобі чесно скажу, що люди і бояться. Ну, світ став насторожений. А, таку собаку збило. Знаєш, якщо ти десь в місті ловиш, то ну якось. На трасі стоїть, ну. На трасі, це що дивно. Ми тут робимо? Якісь ми дивні. Подумали, може, ми когось забили і втікаємо. Ну, всяке буває. Я б сама не зупинялась. Ну, бачиш, що це не зупиниться. Саш, я пропоную дзвонити нашій знімальній групі, яка залишилася в Донецьку, і радитися з ними. Нехай нам надсилають таксі. А притулу я не хочу бачити. Лишилась, вон знак ДАІ написано. Пішли в ДАІ. Саш, ну я не можу на каблуках сьогодні ходити. Вони вже ноги подрапані тобі... від паєток. Я дам свої, тобі свої капці, а ти піде. Ти що, Григорій Сковорода? Босий піду, що? Босим по Україні. Ти ж Саша Педан. Пішли, Іляна, написано ДАІ. Може, чувак, ну, ну встань. От яким треба бути жорстоким,
щоб так вчинити. Всі гроші, речі, все пихло, навіть немає що переодягнутися. Іди гордо, не обертайся, нехай їде. До Дніпра. Ну, є люди, які показують, ну, куди, повна машина. Угу. Там річечка якась. Та не хочу річечку зараз. Ні. Чо до річечки? Не хочеться? Я згадую, ми коли з мамою зупиняли машини, коли потрібно було доїхати з Нового Роздолу до Ходорова. Завжди зупинялась машина, завжди. Ну, нам сьогодні пороблено, значить. Ні, просто вже 21 сторіччя. А ми з мамою зупиняли ще в 20-му. За 10 хвилин 7-му. Ну, то вже прошу дуже. Ти до чого це? 3 години. 3 години їдемо. 50 кілометрів проїхали. Ні, не 50. Було 250, лишилось 164. Ми їдемо 90 кілометрів вже майже. Ей, що він там став? Реально став там, де ми сиділи. Ну що, то пороблено чи що нам? Може там щось загубив? Я не знаю, що він загубив, але він реально став там, де от ми сиділи. Стань, будь ласка. Дякую. Я не знаю як, але ми маємо туди втулитися. Ребятки, вам не в сторону до Дніпра? На Новомосковську. Ну, це по дорозі. А скільки кілометрів звідси? Є по 126 кілометрів, ми вас пройдемо. Підкинете? Реально тільки грошей немає, ви все прогуляли. Ольчик, поїхали! О, я вже не вірив. Доброго ранку. Це Сашка Гуляка, все пропив. Таня, сідай. А можем с тобой поменяться, его вперед бросить, чтобы он нас поснимал? Мы с вами как раз поговорим. Я поговорю, а я посплю. Ребятки, нереально довго стоїмо. Вот тут, на цій точці, ми стоїмо вже, ну, скільки, хвилин 40, так? Ця вже заснула. Ми йдемо з Донецька, в Донецьку трохи загуляли. Ну як трохи, були відриви. Були відриви. Бо Саша загуляли. Була схема. Я виліз. Він... А якийсь вірус. Залишилось без грошей. Ну, вибачте. Ми вже не пам'ятаємо, що то було, але було дуже класно. Був з нами притулено, його не пустили, бо він в спортивних штанах. Він розізлився, взяв нашу машину. Його не пустив фейс-контроль. Забрав від собі гроші, речі, все. І просто поїхав. Ми виходимо звідти. Знімальна група залишилася, а ми просто поїхали за ним. Виходимо звідти о 4-й ранку, на кармані 7 гривень. Повна кишеня, знаєш, класних емоцій. І все. І ми подумали, та ж скільки тут до Дніпра? А потім виявилося, що це 250. Спочатку їхали на Волзі, їхали скільки? 50 кілометрів до Красного Армійська. Дякую. Він нас в центрі десь викинув, сіли в другу машину. Та довезла копійка, довезла кілометр до виїзду. Потім ще один на копійці став і довіз нас, ну, от сюди. Йому було там 20 кілометрів, він привіз там майже 50. Поки ви не приїхали. І реально, та вже заснула під знаком, там Дніпропетровськ. Що, не останавливався? Ніхто взагалі не зупинявся. Там, напевно, що таке місто, ми стояли там під знаком Дніпропетровська область. Хлопчики, а чого ви зупинились? От дійсно, чого ви зупинились? Ми побачили вас. Спочатку ми побачили, він у мене спросив, стоїть ли остановитися, стоїть ли подобрати. А потім вже, коли побачили, що ви з камерою і хто ви, що ви, ми вже... Ви одразу зрозуміли? Так. Слухайте, от ми смотримо телевізор і тільки з ним там. Ребятки, я тільки гуляю на вінці. Ви одна наші однодумці. Ні, по-перше, я вдячний, а по-друге, я от реально зараз зроблю висновок. Якщо ти, тебе не показують по телеку, ну і в баню та автостоп. Далеко не заїдете. Правда, Оля? Да, але ж і ми не засуджуємо. Автостопом же ж легко. Так, ну, да, вони не бояться. Більш такі європейські країни. Ну важко засуджувати. Нас... Бо щось страшно. Стоять якихось троє на трасі, блистять. А скільки ми кілометрів їдемо з хлопчика? 120. І там лишиться до Дніпра скільки? Трошки. Там 30. О, там вже доберемося. Боже мій, боже. Там буде автостанція, може. Там в нас 7 гривень. Там ще з того. Там тут проїде.
вам добавим. Ні, ми не візьмемо гроші. Ну як? Ми щось придумаємо. Так, ми не деньгами, ми білетами. Я білетами на автобус. Візьмемо. Давайте їдемо, а там вже вирішимо. Знаєте, що ми вам дуже вдячні. Вся Україна вам вдячна. Ну як? Третина, бо третина твої фанати, а решта тебе не любить. А решта думає, наша в неї підібрала. Може десь засохла б там.